В Олександрії згадали загиблих героїв та вшанували матерів. Районний будинок культури зібрав на віче родини загиблих бійців АТО, ветеранів бойових дій, школярів та небайдужих городян. Зал був заповнений на 100%. Навіть вільних місць не вистачало. Люди прийшли згадати героїв Олександрії та Олександрійського району, які загинули, захищаючи державність України на східних її кордонах. Кожного бійця назвали поіменно, вшанували загиблих хвилиною мовчання. Особливу увагу приділили матерям героїв, адже за кожним воїном стоїть мати, яка втратила найцінніше. Я схиляю голови перед тими матерями, які діти загинули в цій війні. Ніхто не думав, що буде така війна і з нашими сусідами. Але таке відбулося. І ми всі будемо пам'ятати, ми всі пам'ятаємо цих наших дітей. Хотілося б побажати вам, матерям і всім присутнім, добра, здоров'я. Хай Бог благословить нас, а їм хай земля буде пухом. Слава Україні! Солдат живий, доки живе про нього пам'ять. Я сподіваюся, що всі наші герої, які виконують свої обов'язки по захисту нашої батьківщини, будуть жити вічно. Вічно в наших серцях, в нашій пам'яті, в наших думках. Матерям загиблих воїнів вручили відзнаки Міністерства оборони – знак пошани. Ці нагороди були засновані за ініціативи матері одного із загиблих бійців та за підтримки організації «Захисники України Олександрійщини» та «Союзу воїнів-інтернаціоналістів в Афгані». Долучився до привітань матерям голова Приютівської громади Андрій Коломійцев. Дехто каже сьогодні, що сьогодні переписується історія України. Насправді сьогодні історія відновлюється. Я хочу всім нам побажати, щоб те, що відбувається саме сьогодні в Україні, воно назавжди закарбувалося в історії як справжня боротьба за волю і незалежність нашої держави. Кланяюся перед матерями, які виростили синів справжніх патріотів України, які захищали, захищають і які, на жаль, втратили своє життя, віддали його за те, щоб ми вільно з вами жили. До учасників віче звернувся також військовий капелан. Нагадав, що війна триває, і побажав мужності. Від імені Збройних сил України, від імені капеланів, священників, які служать там на передовій, які часто там бувають, я хочу вам сказати, що війна ще не закінчилась, і нам ще потрібно перемогти. Хочу, щоб ви це не забували, прошу вас особисто в своїх молитвах згадувати всіх, хто там стоїть на захисті наших кордонів. Від імені матерів до гостей та учасників віче звернулася Віра Козенко, мама олександрійського героя Олександра Козенка. Вона нагадала, що біль втрати не можна розрадити жодними грошовими компенсаціями, нагородами чи пільгами, але його можна розділити та направити на добрі справи. Цей біль не дає жити. Дуже важко і страшно залишитися з бідою один на один. Але якщо озирнутися і побачити тих, хто зараз потребує допомоги. Побачити не очима, а побачити душею. І допомогти, не чекаючи прохання про допомогу. Просто взяти і допомогти. Тоді цей біль перетворюється в силу і можливість жити. Жити так, щоб поряд з'являлися щасливі очі. У холі будинку культури у пам'ять про загиблих героїв зробили виставку дитячих малюнків «Проти війни» та запалили лампадку. А на сцені своїми танцювальними номерами ветеранів бойових дій та їхні родини розважали танцюристи хореографічного колективу «Авантюрин».